Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Ви точно знаєте цю мелодію, адже вона без перебільшення стала народною. Це пісня під назвою «Така спокуслива» від гурту «Козак Сістем». Саундтрек до серіалу «Останній москаль». До речі, в інтерв'ю «Сніданку» фронтмен гурту Іван Леньок колись розповідав, що творцям серіалу вони поставили ледь не ультиматум. Мовляв, або ситком називають саме «Останній москаль», або свою пісню не дають. Я навіть не сумнівався, що в Івана такий сталевий характер. Чоловік сказав, чоловік зробив. Слухай, це лише здається, що музикант такий брутальний. Просто його життя загартувало. Іван вже у досить зрілому віці пережив справжню життєву драму. І досить нетипово. Дізнався, що його батько насправді йому не батько. І тільки нам Леньо зізнається в цьому вперше. Неочікувано щиро рок-артист розповідає свою історію. Рока. Я дуже все дався. Бунтар. І улюбленець публіки. Поки б'ються наші серця. Лідеру гурту «Козак Сістем» Івану Леньо довелося переживати події, про які пишуть хіба що в романах. Як у 48 познайомився з батьком? Ну це словами не передати. Та якій жінці дозволяє собою маніпулювати? Історія з присмаком рок-н-ролу, лірики та драми. Просто зараз у ЖВЛ. Музикант Іван Леньо швидкостей у житті збавляти не звик. Зупинка – це смерть. Каже, у 50, які, до речі, не так давно відсвяткував, життєвий ритм має бути десь таким. Підтримувати саме такий темп у житті артистові допомагає улюблений байк. Я не уявляю собі життя без мотоцикла. Це просто засіб для пересування і можливість відвідувати ті місця, в які ти не зайдеш пішки. В одне з таких місць, куди пішки не зайдеш, музиканти завіз команду ЖВЛ. Це мої місця, і я з задоволенням сюди приходжу, приїжджаю, прибігаю. Пробігти десяток кілометрів задля того, щоб побути наодинці з собою в улюбленій місцині – легко. Спорт Іван любить змалку. Коли я закінчив середню школу, то я хотів поступити в Івано-Франківський технікум з ухилом до футболу. Та поки Іван мріяв, як забиває черговий переможний гол, тато малював синові зовсім інші професійні перспективи. А батько каже, ну який футбол? Ну футбол – це будеш собі бігати, а ти мусиш стати музикантом. І коли я поступив в музичне училище, я був найгіршим учнем. Мене це соромило, я вирішив все-таки показати, що я те щось можу. Він показав, що може не просто щось там, а здатен на все. Успішно закінчені музучилище, консерваторія та аспірантура стали тому підтвердженням. Я би мав бути кандидатом наук і викладати в Київській консерваторії. Зарплата якась консерваторська. Та Іван розумів, жодна стабільність не заспокоїть його рок-н-рольної душі. Бо десь всередині я дуже незалежна людина. І якраз от на останньому році навчання аспірантури до мене випадково підійшов майбутній вокаліст гурту «Гайдамаки», майбутнього гурту «Гайдамаки». Запропонував зробити декілька пісень, і ось ми якби зробили банду. Банда українських рокерів «Козарлюг» підірвала музичний простір, не обмежуючись Україною. Ми з-за кордону взагалі не виїжджали. Та 2011-го в пресі почала ширитися інформація про те, що фронтмен гурту Олександр Ярмола сформував новий склад колективу. Відповідно, з колишніми учасниками співпраця припинилася. Вже зараз пройшло, по-перше, 10 років з того часу, і я вже зараз розумію його мотивацію. На той момент мені було боляче, мені було неприємно, бо я його сприймав як брата. А пізніше, фактично на попелищі гайдамаків, те, що називається «Восстали Козак Сістем». Хлопці з колективу вирішили обрати його вокалістом. Для загартованого рокера Івана Леньо це стало випробуванням. Я дуже все дався. І кажу, перший концерт я грав
Навколо мене було, ніхто цього не бачив з глядачів, навколо мене було аркушів А4 штук 10, на яких були тексти, бо я їх не міг запам'ятати. Талант, харизма та наполегливість швидко перемогли сором, і Іван просто закохав у себе публіку. Згодом українські козаки вже підкурювали своєю музикою такий вибагливий закордон. Козак-систем! Так чи інакше, в телевізорі нас менше. І слави я як такої на собі ніколи не відчуваю. Ту славу на синові завжди відчував тато. Йому дуже подобалася моя успішність. І зрештою, він завжди чомусь відчував і знав, що з Іваном все добре. Хоча зі мною далеко не все було добре, і мені часто потрібна була допомога, порада. Він там будував будинок, він був зайнятий будівництвом. А мною займалися люди, які в мене повірили. Та кілька років тому Іван випадково дізнався, тато, що його виховав, завдяки якому він взагалі займається музикою, не його біологічний батько. До мене дзвонить жінка і каже: «Іван, привіт, я твоя сестра. Тато живий, давай зустрінемося». Ну, ясно, що я до мами, мама там плаче. А історія така, що моя мама вийшла заміж за чоловіка і прожила з ним буквально один рік. І вона розвелася з ним, вони розійшлися, коли вона ще була вагітною. Чому? Тому що появився мій тато, ну тобто той, кого я знаю. Відтоді біологічний батько участі в житті сина не брав. І лише через 48 років виявив бажання побачитись. Буду відвертий, що спочатку сприйняв це так, знаєте, думаю, ну слухайте, а де ти був під час мого життя? Та попри емоції й сумніви, та зустріч усе-таки відбулася. Заходжу в квартиру, я відчуваю кожен крок заходу в квартиру, перший погляд на нього, це... Ну, це словами не передати. А він сказав, ну, десь так я собі уявляв нашу зустріч. То була їхня перша та остання зустріч. Кілька місяців по тому батько помер. Думку іншого тата щодо цієї ситуації Іван так і не почув. Він не знав, що я знаю, а він теж так банально якось пішов з цього світу. Він отак на рівному місці встав і впав, і помернувся. 19 років тому Іван і сам став татом. Та на відміну від свого біологічного батька, з донькою-маланкою майже нерозлучний. Ми з того часу, як вона почала ходити, фактично ми весь час разом. Вона виростала у нас разом з Козак System. Та попри гарні стосунки з донькою, до себе як тата, музикант ставиться досить критично. Мені так соромно признаватися. Я зовсім, знаєте, от з точки зору виховання дитини, я взагалі не татусь. От, ну, чесно. Ну, тобто, вихованням її займається мама. З точки зору оцих крил і огортання собою її шляху, оце от я тут, я проявляю себе. Чоловік не приховує. Завдяки донечці у ньому відбулися кардинальні внутрішні зміни. Я на той момент жив як вітер, як тварина фактично, в хорошому розумінні цього слова. Я відчув, що я відповідальний, виявляється. Мною маніпулювати може одна людина, звати її Меланія Леньо. Про доньку Іван Леньо може говорити годинами, а от про маму дівчинки – ні слова. Чоловік взагалі не звик хизуватися історіями про особисте. Хоча не приховує, розповідати там є що. Я дуже багато закохувався. Аж занадто багато. Занадто. Слава Богу, що в мене з'явилася Маланка, яка якби на певний період замінила мені цю жіночу енергію. Іначе ненароком додає. Серце моє зайняте. Улюблена дочка, улюблена сцена, колектив, яким він живе. Чого ще бажати? Тож на долю чоловік не дуже нарікає. Я можу себе назвати щасливою людиною, безперечно. Не шкодую. За втраченим не шкодую. Що я мушу вивчити усе, твоє, що я хочу віддати ти.